спрацює задум європейських лідерів, наскільки міцною може бути стіна дронів, про захист кордонів та використання для цього дронів поговоримо з Анатолієм Храпчинським, заступником генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експертом з авіації. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Анатолію, стіна дронів, перш за все, от хочу спитати, з вашої точки зору, скільки це дронів взагалі, скільки грошей потрібно на реалізацію такого проєкту, ну і наскільки це реально втілити в життя взагалі? Я думаю, що коли йдеться про безпеку, то тут, мабуть, не треба казати про гроші, а треба казати про ефективність самих цих дронів. Тому що, насправді, ми можемо казати, безумовно, що ми можемо використовувати там 20-150 дронів, але якщо ми побудуємо дієві і ефективні дрони в кількості 5 штук, які зможуть там захищати кордони, знаходитися в постійному моніторингу, в постійному повітряному просторі там понад 30 годин, то це буде ефективніше, ніж використовувати велику кількість там малих дронів. Треба не забувати, що Україна, в принципі, за ці 2 роки повномасштабного вторгнення спромоглась побудувати велику кількість таких систем, які дозволяють нам моніторити територію ворога і безпроблемно літати на територію, наприклад, окупованої частини України. І за рахунок цього ми є власним прикладом для того, аби ефективного застосування таких систем. Тому насправді питання щодо використання розвідувальних БПЛА, наприклад, для охорони кордонів, це питання часу, і я думаю, що в майбутньому ми будемо більше бачити таких БПЛА, які будуть постійно курсувати над кордоном, і, наприклад, або фіксувати і одразу же сповіщати наземні служби, або навіть ті ж самі дрони, які будуть виконувати інші задачі, наприклад, якщо буде прорив кордону. Тому насправді тут питання часу, і це іде так, розвиток іде в цьому напрямку активний. І ми бачимо, що зовсім скоро більшість наших військових можна буде замінити саме такими автоматизованими системами, які унеможливлять, наприклад, дії ворога. Ну і треба не забувати, що є потреба і в посиленні систем радіоелектронної боротьби, яка би дозволила, наприклад, працювати ефективно разом з своїми дронами і дозволяла би, наприклад, їм працювати, а ворожим дронам не працювати. Ну, тобто ми вже кажемо про такий умний джамінг, коли буде працювати вже безпосередньо штучний інтелект і організувати цю роботу взаємодії між дронами і засобами радіоелектронної боротьби. Ви згадали про джамінг, і одразу мені захотілося запитати у вас таке. У «Нью-Йорк Таймс» у п'ятницю вийшла стаття, і її автори запевняють, що Україна, мовляв, припинила використовувати деякі види американської зброї через російські засоби РЕБ, тобто джамінг, заглушення, так? Вони начебто, ці засоби, начебто успішно протидіють західним системам наведення. У статті, зокрема, згадувався снаряд «Ескалібур» і системи «Хаймарс». З вашої точки зору, як може працювати ця технологія і чи вона дійсно працює? Чи праві автори? Насправді, якщо ми кажемо про застосування зброї західного зразка, то тут треба розуміти, що деякі засоби західної зброї випробувались в тепличних умовах, давайте будемо відверті. Тому ми можемо казати, що насправді є проблематика, але вона вирішується. І приклад гарного відпрацювання таких систем, як «Атакамс», ми бачимо безпосередньо в Криму, тому коли попадають прицільно по системам протиповітряної оборони, по російських літаках. Тому я би не брав би до уваги повноцінно цю інформацію, тому що насправді ми бачимо, такі новини були і в минулому році, і в цьому році, і в принципі на фоні того, як Росія активно працює засобами радіоелектронної боротьби на в Балтійському напрямку, і коли від цього страждає цивільна авіація, загалом це виглядає як справді дієвий засіб. Але треба не забувати, що ми не стоїмо на місці, ми пропонуємо свої рішення. І насправді ми кажемо про те, що в Україні є велика кількість нових розробок, яка дозволяє працювати набагато цікавіше і якісніше, ніж західні зразки озброєння, тому що все ж таки деякі західні зразки озброєння проходили умови випробування в створених умовах. А ми кажемо про те, що ми працюємо в реальних умовах, коли дуже потужний ворог, не такий ворог, з яким стикалась до цього, наприклад, з НАТО, ті ж самі війська НАТО. Тому насправді є проблематика, але вона вирішима, і є вже певні кроки в цьому напрямку, які дозволяють нам все ж таки обходити ці питання, тому що треба не забувати, окрім систем наведення навігаційних, ще додаткові системи, які дозволяють більш точними бути при влучанні таких ракет, як «Хаймерс» або «Атакамс».
Пане Анатолію, я вам дуже дякую за ваш час і за ваші коментарі. Це Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт із авіації, був у нас на зв'язку. Дякую.